Центральна бібліотека міста Слов'янська стала учасником чергового проєкту. На цей раз з питань сприяння працевлаштуванню. В рамках проєкту в читальній залі бібліотечної установи 29 та 30 жовтня проходив кількаденний тренінг. Наша бібліотека – учасник совместного проєкту «Трудоустройство і розвиття трудових ресурсів в бібліотеках», який виконується в рамках української ініціативи по повищенню уверенності, фінансуємого Агентством США по міжнародному розвитку і адмініструється IREX в Украине через программу «Библиомист», участником которой наша библиотека является уже в течение 6 лет. Учасниками тренінгу переважною більшістю стали вимушені переселенці, які проживають у Слов'янську. Для них така форма взаємодії – унікальна можливість навчитися азам складання резюме та правилам спілкування з потенційними роботодавцями. Адже для такої категорії бажаючих працевлаштуватися, пошуки роботи не завжди бувають успішними. Роботодавець в більшості випадків є зацікавленим у місцевих працівниках. Роботодавці просто як вони складаються, що ви сьогодні-завтра уїдете, ну… Как сказать, можно заключить договор на месяц, на два, на три. Временно возьмет человека, он поработает, но он будет уже знать, что в течение месяца-двух найдет подходящую кандидатуру, которая будет работать постоянно. Дмитро рік тому приїхав до Слов'янська із Горлівки. Проблеми з працевлаштуванням чоловікові відомі, однак йому пощастило, місце роботи він знайшов. На тренінг Дмитро завітав з метою отримати корисну інформацію та за потреби надати посильну допомогу таким, як і він, переселенцям. В даний момент у мене робота є, але я прийшов не як знати ще о роботі, ну і, як сказати, познайомитися з колективом, кому-то допомогти в даний момент, тому що в інтернеті не всі можуть знайти дані, тому що немає інтернету. А люди, ті, які тут ходять, щось узнають, можуть комусь посоветувати, щось пропонувати. Ну, наприклад, от мені от зараз роботу пропонували, я можу відмовитися, а другому можу предоставити цю можливість. Учасники тренінгу, переважна більшість з яких жінки, ознайомилися з нюансами та правилами проходження співбесіди, навчилися психологічним вправам і секретам, як гідно представити свої професійні здібності, та дізналися багато іншої корисної інформації. Підготуються проводительні письма в відповідні інстанції, в відповідні з вакансій. Правильно подготовить электронное письмо для подачи документов, основательно подготовиться к собеседованию, знать, как преодолевать страх и комплексы, присущие во время собеседования, избежать ошибок при поиске работы, учесть особенности трудоустройства временно перемещенных лиц. Регистрации в качестве частного предпринимателя, сотрудничество с государственными учреждениями в сфере работы предпринимателей, где искать источники финансирования на открытие собственного дела и как использовать интернет для проведения коммерческой деятельности. Даем общие сведения по эффективному поиску работы. Мы им помогаем научиться искать работу, потому что поиск работы – это тоже работа. Вообще этот проект, он будет длиться 5 месяцев. И вот эти наши тренинги – это только начало этого проекта. То есть мы проведем пока 4 тренинга, а в дальнейшем, если будет нужда наших переселенцев и жителей города Славянска безработных, мы будем проводить еще. Последующие тренинги будут 12-13 ноября, 26-27 ноября и тренинг по трудоустройству 30 ноября. Мы приглашаем вас для того, чтобы принять участие в этих тренингах, вначале записаться на абонементе, для того, чтобы мы равномерно формировали группы. Варто зазначити, що проведенням тренінгів допомога переселенцям в питаннях пошуків роботи не обмежується. Колектив Центральної бібліотеки віднайшов ще одну дієву форму співпраці. Ми організуємо такое рабочее место специально для переселенцев внизу на абонементе. Там будет стоять стол оборудованный, компьютер, принтер, доска объявлений, на которой будет все время меняться свежий материал с вакансиями. И в Украине, и в Славянске, и за рубежом. Интересные материалы по трудоустройству населения. Доступ к этому компьютеру будет свободный. Каждый может подойти в любое удобное для него время, зарегистрироваться на сайтах по поиску работы, приходить проверять вакансии, которые им предложили, и будет консультировать библиотекарь-консультант, если у кого-то что-то не получается, зарегистрировать где-то там на сайтах, помочь в поиске работы. Если вдруг даже не получится консультанта, у нас есть интернет-центр, и его сотрудники тоже нам помогут. То есть это будет такой проект, введена услуга в библиотеке по трудоустройству временно перемещенных лиц в Славянске.